Як часто люди одягають маски, ховають своє істинне лице, і, бувши злими, виявляють ласку, злітає з уст улесливе слівце. При зустрічі любов'ю пламеніють, а поза очі ненависть і суд. На людях ніжність проявлять уміють, а всередині повні зла й отрут. Така людина лицеміром зветься, вона нещира в слові і в ділах. Лукавість і підступність в її серці, любов фальшива світиться в очах. Христос в святим писанні застерігає, щоб ми від лицемірства береглись. Він щирими нас бачити бажає, якщо дітьми його ми нареклись. Щоб не були неначе фарисеї, чия побожність, показуха й фальш, щоб щирості не втратити своєї у цей останній, дуже страшний час. Побілені гроби назовні гарні, а всередині повні нечистот, Господь так лицемірів називає, в чиїх серцях потоки грязних вод. Любов хай вас нелицемірна буде, Павло Апостол так в листі писав, хай добрий приклад бачать вас всі люди, сердець лукавих, щоб ніхто не мав. Старий весь, стирай весь грим, скидай фальшиву маску, щиросердечним будь в словах, в ділах, і будеш з Богом в небі мати частку, коли скінчиться тут життєвий шлях. Люби людей Христовою любов'ю, хороше, добре лише в них вбачай, душею не криви, а будь собою, бо прийде час розплати. Знай. Таємне все і скритне явним стане, ніщо ж нечисте в небо не війде. Тож перевірмо себе, християни, не на двоєдушних Божий суд гряде. Дозволь Христу у серці панувати, а злу й гріху там місце не давай, щоб потім не прийшлося шкодувати і не втратити небесний вічний рай. Амінь.